Щиро вітаю, шановні українські родини. Сьогодні ми з вами поговоримо про найбільш складну тему, яка обговорюється у кожній вашій сім'ї. Це тарифи на газ. Україна це країна, яка найбільше споживає енергетичних ресурсів на один долар виробної продукції серед всіх індустріальних країн. Ми опалюємо атмосферу. Мільярди доларів ми просто спалили, замість того, щоб відправити ці долари. На нові лікарні, на нові школи, на заробітню платню, на нові дороги, на нову країну. І зараз ми зобов'язані прийняти складне, але єдиновірне, рішення щодо того, яка тарифна політика буде в країні. Сьогоднішня наша розмова буде мати багато цифр. І тому прошу сконцентруватися. Можливо, взяти листочок і ручку і так само зі мною разом почати рахувати. В опалювальний сезон ми споживаємо 21 мільярд кубічних метрів газу, коли я кажу ми це той газ, який йде безпосередньо на потреби населення. Щоб обігріти ваш будинок, щоб дати вам гарячу воду, щоб приготувати їжу. В кожній оселі і в кожному багатоквартирному будинку. Я не буду говорити про промисловість це окрема тема. Скільки ж ми видобуваємо цього газу, і яка взагалі ціна газу? Загалом Україна видобуває 19 мільярдів кубічних метрів газу, тобто менше, ніж потрібно для потреб населення. Але при цьому державна компанія, яка може віддати безпосередньо газ населенню, видобуває тільки 12 мільярдів кубічних метрів газу. Інших 7 мільярдів це приватні компанії, які продають цей газ за ринковими цінами. Але ми прийняли рішення. Прийняли рішення, що надприбутки цих приватних компаній повинні йти до бюджету, і саме тому уряд встановив 70% податку на приватний газ, який реалізовується за ринковою ціною. Давайте разом з вами порахуємо, яка ціна на газ і як вона формується. За скільки газ можна купити в Європейському Союзі. Це 240 доларів. 240 доларів множимо на курс гривні до долара на 21. Додаємо з вами 4% спеціального збору. Додаємо 20% податку на додану вартість. І додаємо з вами 900 гривень витрат на транспортування цього газу до вашої оселі. У нас виходить ціна. 7188 гривень. Це та ціна, яка зараз встановлена для населення. За скільки ж держава продає газ і які рішення ми прийняли? Кожна сім'я, яка споживає до 200 кубічних метрів газу, буде платити ціну в два рази меншу, ніж ту, яку я вам щойно зазначу: 7200 гривень. Це ринкова ціна, а той, хто споживає 200 кубічних метрів газу, заплатить тільки 50%. Це 3600 гривень. Інших 50% буде фактично компенсовувати держава. Багато говорять про газ власного видобутку. Так, він дійсно є. І можу підтвердити свої слова, які сказав декілька років тому: собівартість видобутку власного газу 100 доларів. Проведіть таку саму арифметичну дію, як ми щойно проводили по європейській ціні на газ. І ми отримаємо 3600 гривень. Весь газ власного видобутку йде безпосередньо на населення. Нам необхідно збільшувати обсяги видобутку. І для цього ми повинні перейти на ринкові ціни. У нас є з вами спільне завдання. Через 10 років Україна повинна повністю на 100%. Забезпечувати власні потреби в природньому газі з нашого українського газу. Ми навічно повинні злізти з цієї голки газової залежності. У вас є природне запитання. А чому раніше ціна на газ була дешевша? Якщо товар продають по ціні нижче, ніж ринкова, то хтось повинен доплатити. Я вам скажу, хто це доплачував: ви десятки мільярдів доларів з державного бюджету. І йшли в НАК Нафтогаз України, щоб погасити заборгованість за природній газ це ті мільярди доларів, які повинні були йти на нові робочі місця, на нові школи, на нові лікарні, на нові дороги і на заробітні плати і пенсії. Окрім економічного виміру, є і політичний. Деякі політики обіцяють дешевий газ. Він у нас уже був. Коли підписали з Росією контракт, а потім для того, щоб зменшити ціну на природний газ. Продовжили перебування Російського Чорноморського флоту на території України до 2042 року. Саме того флоту, саме тієї держави і саме тієї армії, яка захопила наш Крим, а потім вторглась на територію Донецька і Луганська. От така ціна дешевого газу для країни. І ця ціна це незалежність держави. Тепер давайте порадимось, як ми будемо платити ці рахунки. Той, хто має гроші, той, у кого сотні квадратних метрів будинки, той має звідки заплатити. А той, хто малозабезпечений, той повинен отримати субсидію від держави. Для цього в державному бюджеті є 24 мільярда гривень. І я знаю про те, що у вас є дуже багато занепокоєнь з цього приводу, як оформити субсидію, чи її дадуть, і чи взагалі потрібно це робити. Я вас дуже прошу. Не бійтесь оформляти субсидії. Ми максимально спростили порядок нарахування субсидій. Ось погляньте перелік паперів, який треба було заповнити, тут 90 питань. А ось погляньте на нову форму декларації, яку ми пропонуємо вам. Більше того, після того, коли ми розіслали в кожну українську родину от саме оцей один листочок декларації. Я з'ясував про те, що є проблеми її в заповненні. І тому ми прийняли декілька рішень: перше забрати взагалі з декларації суми доходів, які ви вказуєте. Друге ніяких штрафів за те, що декларація неправильно заповнена. Ми не будемо штрафувати бідних людей. Які, можливо, арифметично помилилися, але кожен має право на помилку. Третє, ми розширили повністю повноваження органів місцевої влади для того, щоб будь-які спірні питання, які стосуються нарахування субсидій, негайно вирішувалися комісіями на місцевому рівні. Четверте, ми вже зараз призначили близько двох мільйонів субсидій для двох мільйонів українських сімей. Вже сьогодні кожна 10-та українська сім'я має субсидію, і цей процес тільки розпочався. Маю до вас велике прохання. Якщо ви потребуєте субсидії, будь ласка, візьміть цю просту декларацію і заповніть її, відправте її в соціальну службу. Так само скажіть своїм близьким, рідним і знайомим: кожен, хто мало забезпечений, отримає допомогу від держави. Ми разом пройдемо ці складні випробування, і ми разом з вами побудуємо сильну Україну. Прошу вас не просто повірити, а зрозуміти. Це єдиний шлях, щоб не думати перед кожною зимою, де взяти газ, як опалити хату, і як потім заплатити за цю хату. Це єдиний правильний шлях для того, щоб наші діти потім не розраховувались. За нашу бездіяльність і безвідповідальність і платили по нашим боргам це єдино правильний шлях, щоб Україна стала енергоефективною і успішною країною. Ми маємо декілька цілей: перше. Наша ціль стати енергетично незалежною країною. Друге, наша ціль збільшити власний видобуток природнього газу. Третє. Наша ціль не бути залежними від Російської Федерації. Постачання природнього газу, четверте, наша ціль споживати як можна менше газу і електроенергії і зменшувати рахунок, який приходить в вашу сім'ю. І п'яте: наша ціль зробити нашу економіку і нашу країну енергоефективною, зробити українську економіку конкурентною, щоб український товар продавався на всіх світових ринках. І це безпосередньо пов'язано з тією реформою, яку ми з вами проводимо. І про це я хочу поговорити в наших наступних розмовах: про енергоефективність, про те, як утеплювати будинки, як міняти котли, і як держава буде допомагати кожному з вас менше платити за житлово-комунальні послуги. До наступної зустрічі!